Кошка, яку називають Корат, народилася в Таїланді. Давня і рідкісна порода чотирилапих із виразними зеленими очима захоплює, чарує. Спокійний побут та постійна присутність лагідного господаря поряд – ось основні вимоги Кората. Таїландці вважали, що такий домашній улюбленець, крім додаткових турбот, дарує ще й справжнє щастя. Ця домашня тваринка не в захваті від тривалих прогулянок, адже прекрасно почувається у родинному колі. Крім того, Корату не до вподоби шум і гамір. Цей домашній улюбленець не вміє ладнати з іншими тваринами, в тому числі котами. Розумний Корат поєднує в собі життєрадісну вдачу, грайливий характер та обережність. Він з побоюванням ставиться до незнайомців. Тож, якщо вже захочете мати такого друга поряд, будьте готовими, що в нього чимало вимог, яких потрібно дотримуватись.